Дивіться, за мить у фактах. Теракт у Лондоні. Невідомі чавили людей мікроавтобусом на Лондонському мосту. Шестеро загиблих, майже півсотні поранених. У зоні АТО бойовики активізували атаки. Двоє загиблих українських бійців. Дивіться останні новини з фронту. Сотні людей йдуть віддати останню шану святій людині. Київ сьогодні прощається із блаженнішим Любомиром Гузаром. Російські ракети відходять у минуле. SpaceX підняла вантаж для МКС, використавши багаторазовий дешевший ракетоносій. Дванадцята 45 в ефірі «Факти» оперативно про головні новини неділі. Добрий день. Лондон оговтується від нічного жахіття. Теракт напередодні сколихнули столицю Британії. Спочатку невідомі на мікроавтобусі почали давити пішоходів на Лондонському мосту. У цей же час у районі Боромаркет на людей нападали з ножем. Шестеро загиблих, майже півсотні поранених. Українців серед постраждалих немає. Трьох нападників поліція знешкодила. Очевидці кажуть, терористи були у камуфляжі, мали на собі пояси шахідів, які виявилися муляжем. Прем'єр Британії Тереза Мей вже назвала інциденти терактами. Сьогодні в Лондоні екстрене засідання надзвичайного урядового комітету. Репортаж Євгенії Овчинніковій. Не встигли британці оговтатись від вибуху у Манчестері, як Лондон здригнувся від нових терактів. Невідомі на білому фургоні в'їхали в пішоходів на Лондонському мосту. Передавивши людей, не зупинилися, доїхали до жвавого району Боромаркет. Там кинули фургон і з ножами напали на городян, які відпочивали в ресторані. На терористах були муляжі поясів смертників, тому поліція спочатку боялася стріляти на ураження. Та все ж операцію провели блискавично. Всіх нападників вбили. Жодна організація поки не взяла на себе відповідальність за теракти. Жертвами нападів стали щонайменше семеро людей. До лікарень доправили 48. Троє з них – громадяни Франції. За інформацією нашого посольства, українців серед постраждалих немає. Багато людей бігло вулицею, була кров усюди. Я бачила нападників, як вони забігли до ресторану з ножами. Прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей назвала напад страшним і жахливим. А мер Лондона Садік Хан заявив, що не можна дати терористам перемогти. Це були навмисні і боягузливі напади на безневинних лондонців і гостей нашого міста. Немає ніякого виправдання для таких варварських актів. Світові лідери вже висловили співчуття британцям. Президент Петро Порошенко у Твіттері написав: «Сумуємо у ці важкі хвилини разом з усією Великою Британією». Президент Франції Еммануель Макрон запропонував свою підтримку. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила: «Європа об'єднана не лише жахом та співчуттям, а й рішучістю». Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо розповів, що уважно стежить за ситуацією. Американський президент Дональд Трамп похвалив дії британської поліції та запропонував підтримку в розслідуванні терактів. Ми маємо бути розумними, пильними і жорсткими. Нам необхідно, щоб суди повернули нам наші права. Нам потрібна заборона на в'їзд як додатковий рівень безпеки. Силовики планують посилити поліцейські наряди у Лондоні. Британія у стані підвищеної готовності після недавніх атак і напередодні загальних виборів, які заплановані на 8 червня. Тим часом консервативна партія країни на чолі з прем'єр-міністром Терезою Мей призупинила національну передвиборчу кампанію через теракти. Євгенія Овчинникова, «Факти», ICTV. У зоні АТО за минулу добу двоє наших військових загинули, шестеро поранені. Бойовики понад півсотні разів обстріляли наші позиції. Найбільше дісталося Приморському напрямку. Із забороненого мінськими угодами озброєння ворог гатив по Богданівці, Чермалику, Гнутовому. Мінометами ворог обстрілював Мар'їнку та Красногорівку. Одна з мін поцілила у житловий квартал, поранену місцеву мешканку. На Донецькому напрямку найбільше ворог бив по передмістю Авдіївки. З мінометів та гранатометів атакували Верхню Турецьке та Зайцеве. Найманці вкотре поцілили у Донецьку фільтрувальну станцію. На Луганському напрямку із мінометів атакували Новоолександрівку. Продовж дня під ворожими обстріли з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів неодноразово опинялись наше укріплення поблизу Новозванівки, Малинового, Кримського та Станиці Луганської. Спочатку цієї доби обстріли противником наших захисників не припинились.
Після Львова Київ проведжає в останню путь блаженнішого Любомира Гузера. Тіло кардинала Української греко-католицької церкви привезли до Патріаршого собору. Храм буде відкритий цілодобово, аби усі охочі могли віддати шану блаженнішому. Мають прибути близько 600 священнослужителів із різних єпархій України та за кордону. Завтра Любомира Гузера поховають у крипті Патріаршого собору. Наша Ольга Чайко присутня на прощанні. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, доброго дня, вам слово. Так, Настю, дуже багато людей прийшло попрощатися із Любомиром Гузером. От ми бачимо черга, прямо люди збираються біля міжнародного виставкового центру, там є вхід, і заходять сюди на територію Патріаршого собору. Коли ми сюди приїхали годину тому, що стільки людей не було. Люди розповідають, що вони дуже поважали блаженнішого, є багато представників різних церков, і просто люди, які його знали, от дивилися, слідкували навіть за тим, що він писав у Фейсбуку, які намагаються слідувати його заповідям. Багато є представників організації «Пласт», молодіжної організації. Вони несуть почесну варту біля труни і кажуть, що сьогодні для них і сум, і таке свого роду пошана і любов до патріарха. Це така велика повага і велика честь, тому що вже другий день поспіль вчора львівські, а сьогодні київські пластуни стійкують біля владики. І це таке, нема горя, є відчуття великої вдячності. Я завжди вбираюся в білу вишиту сорочку на наші українські свята. Прийшлося чорну суконку вбрати, от, тому що дуже журюся, чесно вам скажу. Храм пускають цілодобово від учора. Власне, багато людей вночі сьогодні не було, оскільки не було оголошень, коли саме прибуде труна із Любомиром Гузером сюди до Києва, тому прийшли лише ті, хто про це знав. Сьогодні відбувається літургія з 7 години ранку, була о 7, о 9.30, зараз об 11. І було оголошення, що до труни не пускатимуть у той час, коли відбуватиметься літургія, але, як бачимо, людей дуже багато, і тому дозволяють прощатися усім, хто сюди прийшов, щоб не було натовпу. Також розказали, що сьогодні о 6 вечора відбудеться архієрейський похорон, і вже після цього закриють труну, і можна буде теж прийти попрощатися, але труна буде закритою. Завжди можна буде приступити до гробу, щоб попрощатися. Правда, в кінці чину похорону сьогодні вечором гріб буде вже фактично закритий. Ближче можна буде попрощатися лише сьогодні до десь 20-ї години приблизно. І сьогодні Трійця, тому це велике свято для усіх християн, тому сьогодні навіть зранку можна було тут посвятити зілля. Багато людей з зіллям стоїть всередині храму, і Святослав Шевчук дуже багато приділив уваги саме цьому святу. Він сказав, що от ім'я Любомира Гузера, воно складається з двох таких цінностей, які несе в собі Трійця – це любов і мир. Він також нагадав, що 96-го року Любомир Гузер став екзархом київським саме тут у столиці, і це відбулося на Трійцю. На Трійцю ж він повертається сюди, в Київ. Його поховають завтра ось тут у крипті в Патріаршому соборі. І він попросив, щоб люди не забували про Любомира Гузера. Крипта буде відкрита цілодобово. Блаженніший Любомир є даром П'ятидесятниці, даром Духа Святого, бо його ім'я носить два ключові дари Святого Духа – любов і мир. Давайте у сьогоднішній день П'ятидесятниці дамо собі слово ніколи не залишити Любомира самотнім у крипті. І дійсно, такий фізичний похорон відбудеться завтра об 11 годині. Тоді людей буде ще набагато більше, оскільки приїдуть представники усіх конфесій. І також буде дуже багато прихожан з УГКЦ з усіх областей України. Настю? Я вам дякую. Це була Ольга Чайко з Патріаршого собору, де сьогодні кияни проведжають в останню путь блаженнішого Любомира Гузера.
Зловмиснику, який намагався вбити добровольців АТО Адама Асмаєва та його дружину Аміну Окуєву, слідчі прокуратури Києва оголосили про підозру. Дії чоловіка, якого у ЗМІ називають Артур Деніс Султанов-Курмакаєв, кваліфікують як замах на вбивство. Це до 15 років позбавлення волі. Нині поранений підозрюваний перебуває в одній зі столичних лікарень під посиленою охороною. Досудове розслідування ще триває, пише прес-секретар прокуратури столиці Надія Максимець. Нагадаю, 1 червня у Києві намагалися вбити командира добровольчого батальйону імені Дудаєва. Адама Осмаєва його дружина Аміна Окуєва у відповідь тяжко поранила нападника із пістолета. Начальник відділу міжрегіональної митниці погорів на хабарах. У нього вилучили понад 60 тисяч доларів. Чоловік мав керувати роботою митників, натомість збирав данину зі своїх працівників. Аби триматися на посадах, працівники мали регулярно йому платити, інакше начальник робив життя підлеглих нестерпним. Людям урвався терпець. Корупційна схема діяла на території Львівської області. Крім поборів, оперативники знайшли у хабарника записи, хто і скільки платив. Мадридський «Реал» розгромив італійський «Ювентус» у фіналі Ліги чемпіонів. Матч відбувся у Кардіфі і завершився з рахунком 4-1. За іспанців забивали Роналду двічі, Каземіро та Асенсіньо, за «Ювентус» Манджукіч. Мадридський «Реал» став першим клубом в історії, який виграв Лігу чемпіонів двічі поспіль. Ну а в Італії в Турині так вболівали за свою команду, що постраждали 600 фанів, 10 людей у тяжкому стані, у критичному 7-річна дитина, у хлопчика травми голови та грудей. Інцидент стався на площі Сан-Карло. Тут облаштували фан-зону. Після закінчення матчу виникла велика тиснява. За однією з версій, один із вболівальників кинув петарду і закричав, що це бомба. За іншою впали перила сходів на підземній парковці. Люди злякалися гуркоту і почалася паніка. За словами медиків, кількість постраждалих може зрости. Отже, дороги, якими їздити практично неможливо в Молдові, рейтинг склала міжнародна організація The World Economic Forum. Молдова зайняла останнє 144-те місце, перед нею Гвінея, Монголія, Румунія та Гаїті. Україна на 137-му місці, Росія на 123-му. Найкращі дороги у світі – у Франції, Об'єднаних Арабських Еміратах, Португалії та Омані. У першу десятку рейтингу також увійшли Швейцарія, Австрія, Гонконг, Фінляндія і Німеччина. Російські протони стають історією. Американська компанія SpaceX підняла на МКС. Для МКС 3 тонни вантажу, використавши багаторазовий ракетоносій Falcon 9. Розробка Ілона Маска вперше доставляє життєво необхідні вантажі для космонавтів. Про це повідомляє НАСА. Після виконання місії перший ступінь ракети успішно приземлився на платформі. Теоретично вже за добу він готовий знову летіти в космос. Такий сценарій використання щонайменше за третину здешевшує польоти. І головне, дає оперативність. Раніше на підготовку польоту потрібні були місяці. Сьогодні християни відзначають одне з найбільших релігійних свят, яке припадає на 50-й день від Великодня, День Святої Трійці. З давніх часів українці на Трійцю прикрашали помешкання гілками берези, дуба, клена чи липи, а також ароматними травами – лепехою, м'ятою, молісою, чебрецем, адже зелень і квіти символізують відродження всього живого на землі. До церкви на освячення несуть зелені букети обереги. В Україні цей день ще називають зеленими святами. Релігійне значення Святої Трійці – єдність Бога в трьох особах. Отець, Син і Дух Святий. У своїх привітаннях президент Петро Порошенко та прем'єр Володимир Гройсман побажали українцям миру, любові та єдності. Я сердечно вітаю вас усіх, дорогі браті і сестри, ще раз цим великим святом. І давайте всі вместе приготовимо своє серце для життя Духа Святого, який буде помічником в нашому житті, який буде утішителем нашої немощі, путеводителем молодих. Прохолода перших літніх днів незабаром зміниться спекою і зливами. За прогнозами синоптиків, Україною прокотяться червневі грози. Хмари із дощем йдуть із заходу. Завтра там буде до 24, але вже з вівторка температура підніметься до 28. Нарешті території змін на хмарність – до 30 тепла. Найбільше літніх злив очікуємо 8 та 9 червня. За прогнозами синоптиків, вони мають бути потужними і пройдуть усією Україною. Це дасть час відпочити від спеки, а після знову стане спекотно. Гарного вам настрою, гарних вихідних. У 18:45 не пропустіть «Факти тижня» 100 хвилин із Оксаною Соколовою. До зустрічі, бережіть себе.